харизматична людина, яка свято вірила. Колись один добра людина його назвала мрійником, який вміє втілювати свої мрії в реальність. От таким він був. Для нас це був командир бойовий, побратим. Таким згадує легендарного червня Андрія Герерта комбат Аратти. Нині Марадона з передової приїхав у Хмельницький на відкриття пам'ятного знаку на честь побратима та усіх полеглих героїв України. Ворог дорого заплатить за кожну сльозину наших матерів, вдов, дітей. Ворог дорого заплатить за кожну краплину крові, пролиту на нашій святій землі. Слава Україні! Не бійтеся нічого! Вірте в нашу перемогу! Ми обов'язково переможемо! Слава тобі! Слава тобі, нескорений український народе! 5 років тому на в'їзді Волишин заклали алею на честь Андрія Гергерта. Торік до Дня захисника освятили каплицю Матері Божої Покрови. Нині тут провели панахиду за усіма полеглими захисниками. Дружина Дмитра Купи з Олишина разом з 6-річним сином прийшла на відкриття пам'ятного знаку. Поруч із меморіалом – місце для книги-літопису героїв, яка постійно зберігатиметься тут. Нині у ній імена майже 150 захисників Хмельницької громади. Чоловік, тато Ростіка, мешканець села Олишин, загинув, на жаль, 11 серпня цього року, захищаючи нашу батьківщину. Хочу сказати, що пишаємось кожним і кожною, хто боронить зараз нашу Україну. Хлопців, які в полоні, Азовсталь, там син моєї начальниці, Міра Вєзнік, він зараз там, щоб поскоріше всіх вернули, всіх обміняли, щоб поскоріше прийшов мир, прийшла перемога. Меч із тризубом у мармуровому камені – це символ боротьби. Імперія зла має розпастися рано чи пізно і символізує перемогу України над злим, страшним ворогом. Долучалися волонтери, меценати, благодійники. Ні одної копійочки ми від держави не брали. Все своїми силами. Війна з країною-окупантом триває століттями. Кожен має бути каменярем на своєму місці для того, щоб лупати цю скалу, яка називається Росія. Тому що, маючи біля себе такого сусіда, ми ніколи не зможемо спокійно спати. І тільки знищення цієї країни і деокупація українських територій призведе до розквіту української держави. Кожен з нас повинен робити набагато більше, ніж він робив це до 24 лютого. Бо зараз ми повинні це робити за Андрія Герерта, за Дмитра Купу, за Олександра Грачука, за Олега Мельника, за кожного хмельничанина, тому що вони своє зробили. Ми пам'ятаємо і будемо робити все можливе і навіть неможливе, аби Україна перемогла. Ветеранка Катерина Луцик щойно повернулася з волонтерської поїздки до Румунії. Ви зателефонували, сказали, що треба приборнічного бачення для 24-ї штурмової бригади і все важче збирати на якісь такі дороговартісні речі. Коли я виїжджала з Румунії, один з мерів міста подарував мені подарунок, каже, ви знаєте, куди його передати. Коли я відкрила пакет, я побачила, що це прибор нічного бачення. І я відразу зрозуміла, що Бог нас чує, Всесвіт нас чує, я передаю його вам. Нехай він зберігає життя нашої добровольчої армії. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.